попри те, що цього вікенду відбувся останній тур цього сезону чемпіонату України, випуски про футболу ще продовжаться. Нам ще є що показувати, є про що говорити. І в одному з наступних ефірів буде дуже класний, веселий матеріал наших журналістів Вадима Скичка і Василя Пихня. Про що він буде, зараз побачимо. Поки ви дивитеся про футбол, я з моїм колегою вирушаю до Франції, аби показати вам, що ця поїздка може бути не лише туристично привабливою, але й економною. Ми добиратимемося повітрям, сушею, морем, озерами, гірськими стежками, аби лише вас змотивувати поїхати до Франції і підтримати нашу збірну на Євро. Мій сюжет про авторів найкращих голів сезону, дуже сміливих футболістів, які не побоялися спробувати повторити свої шедевральні голи. Що з цього вийшло, побачите у сюжеті. В Україні є багато футбольних клубів, але лише одна футбольна команда об'єднує усіх. Наша національна збірна України вирушає до Італії на збори перед Євро-2016. Разом із нею летимо і ми. Там є дуже багато цікавих людей, з якими ми хочемо вас познайомити. Отож, все найцікавіше, усі ексклюзиви у наступних програмах про футбол. До речі, друзі, мене в Україні не буде, але я вже підготував для вас сюжет специфічний про Одеський Чорноморець, про батьків та дітей Калитвинцева та Ковальця. Тому дивіться, не пропустіть.